Обласна асоціація платників податків має нового голову. Ним став Ігор Вінтонюк, котрий є членом даної організації вже 12 років. Каже, на часі вдосконалення податкового кодексу та інших законодавчих актів. В зоні особливої уваги – адміністрування податкової звітності. Для того, щоб скоротити ті всі податки, об'єднати їх, сформулювати в якийсь єдиний потік, щоб людина, яка з вищою освітою працює там хоча б 2-3 роки там бухгалтером чи головним бухгалтером, що вона мала можливість обраховувати, адмініструвати ті податки. А так приходиться наймати і аудиторські компанії, і судові процеси проходять перманентно з податковими службами. Головне завдання Асоціації платників податків, каже її віце-президент, це балансувати інтереси платників та держави. Тобто два питання: гармонізація сплати податків з розумних, зменшення їх і спрямованих на те, на що очікує платник податків, тому що контроль використання бюджетних коштів, ми почали цим займатися в минулому році, ну настільки важке питання, але воно потрібне. Зараз повним ходом іде реформа податкової та митної системи. Йде мова про зменшення кількості податків. Вирішуватиме це питання єдиного соціального внеску, який є великим тягарем для підприємців. Крім того, каже виконуюча обов'язки начальника Міндоходів області Ірина Столярик, всі чекають на податкову амністію. 15% в сплату податку оцього фіктивного, якого вони використовували схемного. 15% буде до бюджету, 60 днів буде працювати для того, щоб підприємства самостійно уточнили свої ПДВ і прибуток. Вони будуть звільнені, хто забажає, будуть звільнені від кримінальної, адміністративної, фінансової відповідальності без нарахування штрафів і пені. У будь-якому випадку, каже Ірина Столярик, аби зберегти партнерські стосунки, усі законодавчі зміни та пропозиції обговорюватимуться з громадськістю.